Процес об'єднання Давидковецької сільської та Хмельницької міської рад розпочався ще рік тому, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Та додає, міська влада досить довго зважала, чи потрібне об'єднання місту. Я можу сказати, що це місту є вигідно, і це є вигідно так само селу Давидківці. Місто має розвиватися і рухатись, в тому числі і в ширину, так би мовити. Не тільки по змісту, а й по формі також. Наприклад, зараз польські міста витрачають неймовірно величезні кошти, заохочуючи навколишні села приєднуватись до себе, бо там створюються індустріальні парки. В межах міста це зробити неможливо. Тобто, якщо ми говоримо про соціально-економічний розвиток міста на найближчих 30 років, то такі добровільні об'єднання, вони надзвичайно потрібні, надзвичайно важливі. Приєднання до Хмельницького сіл потягне за собою додаткові витрати з бюджету, вважає депутат міської ради від фракції «Свобода» Анастасія Ярова. Хоча ми розуміємо, що місто потрібно розвиватися, збільшити свою площу, але це й додаткові фінанси, тому що 20-й рік ми знаємо так, що він у нас дефіцитний, нам коштів не вистачає. Ми в подальшому так само бюджети будуть у нас дефіцитні, тому що багато що забирає бюджет, багато що ми маємо фінансувати. І плюс нам додається ще одна громада. Звичайно, якщо там будуть розміщуватися якісь підприємства, які донестимуть додаткові фінанси, це буде добре, але... Давидковецька сільська рада з Хмельницькою міською можуть створити одну територіальну громаду лише у тому випадку, якщо таке об'єднання погодять у Кабінеті міністрів України, каже Олександр Семчишин. Далі ми подаємо документи в Кабмін для зміни перспективного плану, тому що в попередньому перспективному плану Давидковець не було і до Хмельницького взагалі нічого не приєднували. В новому варіанті перспективного плану там вже 17 сіл. Хмельницька міська рада сьогоднішнім своїм рішенням показала, що підтримує принцип добровільності при об'єднанні громад, а не примусовості, як нам то хочуть нав'язати, відзначає депутат міської ради від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ігор Мельничук. Ми використовуємо можливість добровільного об'єднання громад, щоб не йти в наступному році на примусове об'єднання. Ми розуміємо, що в тому проєкті, в перспективному плані, який пропонується керівництвом області і держави, нам хочуть приєднати до міста дуже велику кількість населених пунктів, саме сіл. Відстань до найдальніших понад 20 кілометрів, що негативно вплине в даному випадку на функціонування як і міста в цілому, так і цілої громади. За словами Олександра Семчишина, якщо з нового року уряд не використає принцип примусовості при створенні територіальних громад, то навесні можна буде говорити про створення Хмельницької міської територіальної громади на базі об'єднання Давидковецької сільської та Хмельницької міської рад. Нагадаємо, як раніше Суспільному розповідав Давидковецький сільський голова Олександр Ланкевич, депутати місцевої сільської ради погодили приєднання до обласного центру наприкінці осені цього року. Неля Шпулак, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.